Смартфони середнього цінового сегменту постійно вдосконалюються. За ту ж суму, що й 6 років тому, ви можете отримати значно кращий пристрій. Pixel 7 – чудовий тому приклад. Цей смартфон створений для тих, хто шукає оптимальне співвідношення ціни та якості. Якщо ваш поточний смартфон служить вам уже понад 6 років, Pixel 7 стане чудовою заміною. Одна з ключових його особливостей – це зручний розмір. У сучасному світі великих екранів Pixel 7 залишається компактним і зручним для управління однією рукою. Мені не складно однією рукою дотягнутися до верхнього краю екрану. Він не відчувається товстим у руці. Бокові алюмінієві рейки не відчуваються слизькими, як і не відчувається слизькою пластикова задня кришка. Щоправда, у мене вона сильно заляпувалась. Я це виправив, встановивши вінілову плівку, яка захищає задню пластикову кришку від подряпин і забруднення. За весь час, поки я користуюсь смартфоном без захисного скла чи плівки, у мене не з'явилися видимі подряпини на екрані, чого не можу сказати про бокові рейки. На них з'явилися видимі подряпини і сліди від падіння. Переходячи до апаратного забезпечення, хочу окремо сказати про якісний вібромотор. При наборі тексту вібрації чіткі, приємні, і що мене приємно вразило, вібрація синхронізована з певною кількістю мелодій. Це означає, що ви не лише відчуєте вібрацію, але й відчуєте її в такт мелодії. Це може здатися дрібницею, але мені це додає приємних відчуттів від користування смартфоном. Порівняно з моїм попереднім смартфоном, батарея у Pixel мене не розчарувала. Більшість часу я користуюсь Wi-Fi і використовую смартфон для комунікації та споживання контенту. В середньому мені вистачає одного заряду батареї на 7 годин роботи екрану, або інакше кажучи, при легкому використанні мені достатньо зарядити смартфон один раз на 2,5 дні. Та при повсякденному використанні мені достатньо зарядити один раз на один день. Варто зазначити, що при використанні LTE батарея швидше розряджається. Особливо швидко розряджається, якщо низький рівень сигналу з базовою станцією оператора. По кабелю Pixel підтримує швидку 18 Вт зарядку і, звичайно, бездротову 7,5 Вт зарядку, яка повільно заряджає, але при використанні ресурсомістких програм лише підтримує рівень заряду смартфону. Щодо нагрівання, я зустрічався з ним дуже рідко, і виникало воно головним чином через застосунок, що некоректно працював, або коли сидів в укритті, де дуже низький рівень сигналу. Зазвичай смартфон не відчувається гарячим і сильно гарячим. Тепер давайте звернемо увагу на екран. На цьому смартфоні представлений чудовий дисплей з частотою 90 Гц, але за замовчуванням в налаштуваннях стоїть 60 Гц, аби економити заряд батареї. Я помітив особливість роботи екрану у теплу пору року. Під час сонячної погоди при максимальній яскравості екран падає до 60 Гц. Щодо сканера відбитків пальців, він працює нормально. Спрацьовує так само швидко, як і на моєму попередньому смартфоні. Важливо відсканувати палець у звичному для вас положенні, так як ви будете найчастіше тримати смартфон. Треба звикнути твердо, міцно притискати пальці до сканера. Можливо, ви бачили відгуки в інтернеті про ненадійну роботу сканера. Так от, у мене були випадки з мокрими руками, коли сканер не спрацьовував. Pixel 7a оснащений чудовими камерами. Фронтальна камера має ультраширокий кут огляду, що дозволяє захопити більше людей або навколишнього середовища в кадр. На задній панелі розташований основний модуль камери, який доповнений ультрашироким модулем. Це дає гнучкість при зйомці, дозволяючи легко перемикатися між широкими та детальними кадрами. На жаль, макрорежиму тут немає, однак це не означає, що ви не отримаєте всі ті самі програмні функції, те програмне забезпечення, що і старші моделі. Для мене програмне забезпечення зіграло важливу роль при виборі саме цього смартфону. Як і всі смартфони Pixel, він має швидкий доступ до оновлень операційної системи, алгоритми камери, що видають деталізовану картинку з приємними для більшості людей кольорами, однакова і передбачувана робота камери в різних застосунках. Функція «Зараз грає», що слухає і запам'ятовує композиції, що лунають поблизу. Функція «Чарівна гумка», що автоматично виявляє на ваших фотографіях небажані об'єкти та пропонує їх видалити. Функція «Різке фото», що робить розмиті зображення більш чіткішими. Функція «Найкращий кадр», що робить серію фотографій і дозволяє вибрати найбільш підходящий кадр. Функція «Вибирати», що дозволяє скопіювати текст або скопіювати і поділитися зображенням із застосунку, навіть якщо сам застосунок не надає такої можливості. Нова, схожа на попередню, функція «Обвести і знайти» робить пошуковий запит по вибраному елементу на екрані і тепер дозволяє скопіювати текст, що написаний українською мовою.
Але програмне забезпечення як будь-що не ідеальне. Так от певні користувачі стикаються з тим, що після квітневого оновлення відпадає зв'язок. З цим я особисто не стикався, а те, з чим я особисто стикався, це з новим багом з білою смугою, яка некоректно відображається у вертикальній орієнтації. Враховуючи, що різні виробники смартфонів можуть використовувати різні графічні інтерфейси, я б радив поцікавитись, чи є у Pixel ті програмні функції, якими ви найчастіше користуєтесь. Як приклад, можна навести відсутність можливості вимкнути NFC в шторці повідомлень. І говорячи про NFC, він має більшу дальність дії порівняно з моїм попереднім смартфоном, тобто не потрібно так близько прикладати смартфон до терміналу, щоб здійснити оплату. У момент вибору смартфона головними критеріями для мене були компактний розмір, стабільна операційна система, довготривала підтримка програмного забезпечення, якісна камера, ширококутні фронтальна і задня камери, доступна ціна. Кнопки регулювання гучності та блокування повинні бути чіткими та зручними. Міцний корпус без скляної задньої панелі, підтримка бездротової зарядки та eSIM і екран з високою частотою оновлення. Pixel відповідав усім моїм вимогам і став найкращим вибором. Я жодним чином не розчарувався у цьому смартфоні, ба навіть зачарувався. Хочу зазначити, що я купив БУ пристрій в магазині Pixofon за свої власні кошти. В кінці відео я хочу попросити вас зайти на офіційні сайти волонтерських організацій, як то «Повернись живим», фонд Сергія Притули або «Госпітальєри» і задонатити на загальні рахунки, аби допомогти закрити ті збори, які повільніше закриваються або менш медійні.